Дозвольте мені від імені керівництва Інституту законодавства Верховної Ради України привітати всіх присутніх, привітати співорганізаторів нашої сьогоднішньої конференції, народних депутатів, які зголосилися взяти участь в цьому заході. Ми відзначаємо тісну співпрацю з Женевським центром демократичного контролю за збройними силами, а також за центром досліджень армії конверсії роззброєння з цими двома організаціями. Інститут законодавства вдруге протягом року проводить спільний захід. І ми дуже задоволені цією співпрацею. Сподіваємося, що вона буде тривати і надалі. Я хотів би особливо привітати директора Національного інституту стратегічних досліджень, віце-президента Національної академії наук, академіка Гарбуліна Володимира Павловича, з яким мене особисто зв'язують довгі роки співпраці. Я повинен встати, я дякую за це слово. Я думаю, що це невелика таємниця, що я мав честь працювати під керівництвом Володимира Павловича протягом 5 років з 90-х років. Інститут законодавства – це ж такий унікальний своєрідний майданчик, який об'єднує зусилля фахівців в галузі права, інших дисциплін, пов'язаних з законотворчістю, народних депутатів, представників неурядових і громадських організацій. І ми намагаємося готувати рекомендації для комітетів Верховної Ради. Робимо це цілеспрямовано. І крім того, що робимо це, так би мовити, в письмовому жанрі, постійно проводимо обговорення, що дає можливість безпосереднього спілкування і впровадження, так би мовити, тих наробок, тих напрацювань, які здійснюються спільно з нашими колегами під час оцих дискусій, які розгортаються в цьому залі. Оборонно-промисловий комплекс, я думаю, тут не варто особливо зупинятися. Ті, хто тут присутній, прекрасно володіють темою, але оборонно-промисловий комплекс України як об'єкт управління для незалежної України не просто важливий, але за роки незалежності дуже багато зроблено, але це абсолютно нова тема була для України. Це не харчова промисловість, не місцева промисловість, це те, чим в Україні не вміли управляти і ніколи цим не займалися. І плюс нові такі виклики, як ринкова економіка, і демократичний політичний устрій. І саме елементом, одним з елементів цього демократичного політичного устрою є якраз парламентський контроль, про який ми сьогодні, сподіваємося, будемо говорити. Є такі ще аспекти, про які, звичайно, тут буде наголошено. Це запобігання поширенню критичних технологій. Я думаю, що все це можна також якимось чином пов'язувати і з тим, що Україна прагне набути в майбутньому членства в Північно-Атлантичному альянсі. Це все один великий цикл проблем, на яких ми маємо сьогодні можливість зупинитися. Я хотів би надати слово для привітання заступнику міністра економічного розвитку і торгівлі України, голові міжвідомчої комісії з питань оборонно-промислового комплексу при Раді національної безпеки і оборони України пан Юрій Бровченко. Будь ласка. Дякую, шановні учасники заходу. В першу чергу хотів би подякувати організаторам заходу за запрошення, а всім учасникам конференції за небайдужість до таких реформ та перетворень, які сьогодні здійснюються в оборонно-промисловому комплексі. Хотів би поінформувати, що нещодавно моїм головуванням відбувся візит в місто Брюссель,
і ми інформували представників Північно-Атлантичного альянсу щодо тих перетворень, тих зрушень, які сьогодні відбуваються в оборонно-промисловому комплексі України, як в державному секторі, так і в приватному секторі економіки. Наші здобутки достатньо високо оцінені представниками Північно-Атлантичного альянсу, в тому числі представниками Сполучених Штатів Америки, Бельгії, Чехії і інші, була дуже висока зацікавленість. Як представник уряду і, як вже було зазначено нещодавно, голова комісії з питань розвитку оборонно-промислового комплексу при Раді нацбезпеки і оборони, хотів би маю відзначити, що останні роки характеризуються зменшенням фокусу уваги саме на нормативно-правове забезпечення, зміщенням фокусу на увагу на нормативно-правове забезпечення здійснених реформ. Так нам довелося структуризувати визначені керівництвом держави напрямки. Урядом було внесено до парламенту законопроект про виробництво озброєння та військової техніки, законопроект про військово-технічне співробітництво. На сьогодні урядом прийнято програму розвитку оборонно-промислового комплексу на період до 2021 року, так само і програму розвитку боєприпасної галузі. Зараз наразі за парламентом слово стосовно схвалення цих законопроєктів про озброєння і військову техніку і розвиток військово-технічних співробітності. Урядом в минулому році було врегульовано питання ціноутворення на продукцію оборонно-промислового комплексу, які раніше, в тому числі, регулювалися відомчими актами Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ. Протягом останніх років для значної частини критичних комплектувальних виробів, що використовуються під час реалізації оборонних проєктів, були спрощені митні процедури та скасовані відповідні платежі. Такий підхід дозволив здешевити оборонну продукцію без втрати надходжень до бюджету завдяки використанню компенсаторних інструментів. Крім того, в контексті переходу України на трирічне бюджетне планування було запроваджено систему середньострокового планування в оборонній сфері. Так, з минулого року державне оборонне замовлення затверджується на 3 роки. Це дало змогу збалансувати як державним замовникам, так і виконавцям державного оборонного замовлення зрозуміти потреби, зрозуміти можливості нашої промисловості і рухатися в цьому напрямку. Ці зрушення, значна частина яких лежить саме у площині законодавчого забезпечення, стали важливими та необхідними для стабілізації ситуації. І сьогодні перед нами стоїть завдання щодо продовження системної реформи. Я хотів би загострити увагу на необхідності проведення, в тому числі і корпоратизації підприємств державної сфери економіки в оборонно-промисловому комплексі, а також подальшої їх приватизації і введення ринкових механізмів для випуску оборонної продукції. Перехід до ринкового ціноутворення на об'єкти державної власності, розширення кола потенційних інвесторів та захист їх прав – саме такими є основні принципи прозорої приватизації державного майна, задекларовані нещодавно у ухваленому парламентському законопроєкті. Важливим є створення спільних підприємств та запровадження інструментів спільної діяльності. Ми розглядаємо це як один з основних інструментів залучення інвестицій та створення сучасних технологічно-прогресивних видів озброєння. Зняття існуючої сьогодні заборони в українському законодавстві на створення спільних підприємств забезпечить входження на український ринок потужних інвесторів та підвищить темпи економічного зростання. Сьогодні основні зусилля міністерства спрямовані саме на завершення процедур міжвідомчого погодження та подача супроводження таких законопроєктів. Маю надію, що наші ініціативи знайдуть підтримку в парламенті, а сьогоднішній діалог стане передумовою для підготовки узгоджених спільних рішень, спрямованих на всебічний розвиток оборонно-промислового комплексу. Дякую за увагу. Я вдячний, і я надаю слово
академіку Володимиру Павловичу Гарбуку. Можна було і без академіка, бо у нас зовсім жорстка розмова ця не повинна бути. Із самої назви нашої конференції, а я не сказав головне, шановні члени, учасники цієї конференції, сама назва конференції передбачає розгляд питань як мінімум в двох напрямках. Перше – це безпосередньо стан сьогодні оборонно-промислового комплексу, а по-друге, дійсно, це питання правового забезпечення. Як зробити так, щоб сьогодні наш оборонно-промисловий комплекс мав всі можливості для розвитку, для створення нових систем озброєння. Що б я хотів сказати? Ну, мене, відверто кажучи, образив виступ шановного Володимира Володимировича Путіна перед зборами в Москві. Він порівняв Сармат, якого ще поки що не існує, на озброєння, я не знаю, коли він з'явиться на озброєння, з нашим сатаною чи воєводою, якщо дівоче прізвище цього ракетного комплексу, це Р-36М2. В чому справа? Цей комплекс почав приходити на озброєння ще в Радянському Союзі, починаючи з 85-го року. Всього було виготовлено 308 ракет. В той час «Південмаш» разом з КБ «Південна» випускали по 100 таких ракет на рік. Я хотів би, щоб ви собі трошки уявили цю ситуацію. Вони не стояли на Україні, ці ракети. Вони були головним чином розташовані в Російській Федерації і в Казахстані. Гарантійний срок їх бойового чергування був визначений 15 років. Але ракета мала такі показники, і весь час гарантійного обслуговування дозволило продовжувати цей гарантійний срок. Можу сказати тільки одне, що двічі, починаючи з 2005 року, Володимир Володимирович звертався до керівництва України і безпосередньо до Південмашзаводу з продовженням цих сроків. Сьогодні в Російській Федерації стоять 42 ракети «Сатана». 42. 27 із них практично вже вийшли на абсолютно новий строк бойового чергування. Це десь понад перед 30 роками, я би сказав так. Вони відмовилися від продовження гарантійних сроків з боку Южмаша і Південмаша і перенесли це на центр Макеєва. Я для чого це кажу? Він не збирається поки що знімати з бойового чергування ці 42 ракети. Бо краще цих ракетних комплексів в світі немає. Це не моя оцінка, це оцінка Пентагона і Агентства по протиракетної оборони Сполучених Штатів. Але порівнювати Сармат, який на сьогодні провів наприкінці 2017 року тільки одні бразкові випробування, щоб ви розуміли, це габаритний макет. Досвід показує, що від першого бризкового випробування до здачі такого комплексу на чергування 4-5 років. Ну, треба ще провести такі льотні контрольні випробування, щоб можна було цю ракету приймати. І розказувати сказки, яка це ракета, як всі налякаються, коли він про це розкаже, з мого боку, була дуже некоректна. Мабуть, шановному Путіну готував цю справку по ракетному озброєнні шановний віце-прем'єр Рогозин. Ну, він є журналіст, але я з дуже великою повагою відношусь до журналістів, але тільки не до журналіста Рогозина. А тепер повернемось до наших справ. Я просто це не міг не сказати, бо мене болить. На жаль, так сталося, що той величезний потенціал, який був в нашій країні, ми не змогли перевести на рельси незалежної нашої країни. Для цього були і об'єктивні, і суб'єктивні причини. Головне в тому, що таких замовлень, які були до цього в Радянському Союзі, ну, Україна до таких масштабів не могла дійти, якщо спочатку вона почала вести навіть бойові дії з Російською Федерацією. Це об'єктивні абсолютні причини.
можу сказати тільки головне, що наше підприємство практично по широкому профілю від ракетобудування, танкобудування, радіолокаційних систем, створення двигунів для гелікоптерів. Наше підприємство вижили, але, на жаль, вони перейшли на практично незнаний до того в світовому досвіді режим так званого експертного напряму. Це український феномен. Безумовно, експорт зброї – це плюс для любої країни, тому що, в принципі, це дозволяє торгувати, як би сказати, високотехнологічними озброєннями, які покупають свій світ, ну, на найвищому рівні. І це дозволяє нам продовжувати все-таки науково-технічний потенціал країни підтримувати. Але це як довго може бути, я думаю, що це буде велика помилка, якщо ми будемо і далі продовжуватись орієнтуватись тільки на цей потенціал. Що ще сьогодні дуже важливо для розвитку? От Юрій Петрович сказав, що нарешті ми можемо разом створювати спільне підприємство з західними країнами. Це дуже великий крок. Тепер треба вирішити ще питання на законодавчому рівні відносно того, як приватні підприємства привабити до роботи в оборонному комплексі. Вони ж і сьогодні працюють, і ми маємо вже такі приклади. Але все-таки це ще не набуло широкого досвіду. І ще один момент. От стосовно безпосереднього контролю. Кожен рік, по-перше, добились, з моєї точки зору, важливого результату. Якщо сьогодні державне оборонне замовлення, воно створюється не на один рік, а на 3 роки, і це цілком закономірно, тому що створити серйозне озброєння за один рік буває просто неможливо. І якщо ми зараз вийдемо на те, щоб в державному оборонному замовленні були не тільки безпосередньо зразки того чи іншого озброєння, а саме головне – занести це оборонне замовлення проведення дослідно-конструкторських робіт, які можуть стати основою чи плацдармом для створення дійсно нових видів озброєння. Це буде великий крок вперед. І останнє, про що я хотів сказати. Ну, всі наші попитки, вся наша праця зараз в експорті натикається на протистояння деяких з боку наших союзників із країн, які політично нас дуже сильно підтримують. Але, як ви знаєте, до цієї пори фактично ні одного виду озброєння ми не отримали. Хоча прийняте рішення в Сполучених Штатах по противотанковому комплексу, ну дай нам Бог його, по-перше, отримати, во-вторих, побачити, наприклад, хоча б в зоні АТО. Я про що? Ми сьогодні вимушені були працювати з багатьма країнами і використовувати свій науковий технічний потенціал. Ми працюємо з деякими країнами, арабськими, з деякими, такими країнами, як, наприклад, Туреччина, але все це викликає з боку західних країн зразу посилання на те, що ми яким чином порушуємо режим нерозповсюдження ракетних технологій. В 97-му році в моєму кабінеті в Раді національної безпеки і оборони ми 2 тижні проводили з американцями практично по кожній позиції погодження відносно того, що може виробляти Україна, чого не може, що вона може робити з іноземними партнерами, чого не може. І коли нам сьогодні кажуть, ну от там була річ про те, що дальність максимально 280 кілометрів, а для наших власних потреб це 500 кілометрів. Нас сьогодні це не влаштовує. І коли ми заводимо розмови, що нам, наприклад, повинно хоча б вийти на 1500 кілометрів, це кордон так званої зброї середньої дальності. Це викликає чомусь у наших западних партнерів нерозуміння наших позицій.
Я думаю, що от з боку парламенту, якщо тут присутні народні депутати, дуже було важливо відпрацювати по лінії парламентських зв'язків, перш за все парламентської асамблеї Європи, це питання. Ми знаходимося 4 роки в стані війни. Ми перед собою маємо країну, яка за рахунок Радянського Союзу і сьогодні фактично має ядерний потенціал, може не зрівняний з потенціалом Сполучених Штатів, але не рівний практично з ними. Я думаю, що нам треба розповідати, на що ми пішли, коли пішли на ядерне роззброєння. Що ми не нарушили ні одної міжнародної угоди. Це стосується і Бушерського контракту з поставкою турбін в Іран. Ми перестали поставляти зброю, коли нам була зроблена відповідна заява в Македонію. І ми свого часу відмовилися від поставки зброї навіть в Грузію. Країна, яка, на мій погляд, має моральні права ставити перед усім світом питання про необхідність зміни умов, навіть не тільки в ракетних технологіях, з точки зору майбутнього створення зразків озброєння. Я думаю, що мені дуже б хотілося, щоб на нашому сьогодні, на нашій конференції прозвучали якісь пропозиції з того приводу. Я на цьому закінчую і дякую за увагу. Дякую, Володимир Павлович. Дозвольте надати слово пану Філіпу Флорі, заступник директора Женевського центру демократичного контролю над збройними силами. Будь ласка. Good morning. Good morning, ladies and gentlemen. It's a great pleasure to be with you here today as the representative of the Geneva Center for the Democratic Control of Armed Forces, and to meet old friends like Vladimir Pavlovich and Yevgeny Romanovich, with whom we go back a long time and who have played an important role in the development of our center as well. The center was founded in the year 2000 with the help of 20 independent and democratic states. Ukraine was one of them, and we are very grateful to Ukraine and indebted to Ukraine for this generous act. In the meantime, we have grown. We now have 65 governments which support the Geneva Center, but Ukraine has been and is and will be a very important pillar of our activities. The topics that we are going to address today are important to us. They're important to us both from a conceptual, theoretical point of view, best practices point of view, but also from a legal point of view and a very concrete cooperation, technical cooperation point of view, technical cooperation with Ukraine. Ukraine, you don't need to be reminded of that, is undergoing important changes which perhaps should have, some of which should have taken place long ago, but I'm sure we all appreciate that this is now the point in time that they are taking place. The defense production in the Soviet Union was, as we all know, was very much restricted to executive control, if any control at all, executive control. There was hardly a place for parliamentary control, parliamentary oversight, as we understand it today. And as Ukraine is preparing to join the Euro-Atlantic community of values, it will be important to look at not only how executive control works, but also what the role of parliament, what the role of
civic institutions is in the oversight and guidance of defense production, production of arms, equipment, services, and the exportation of such arms, equipment, services. In this world, which had become bigger through globalization and which now seems to become smaller again, under the impression of a number of different movements, it is not unessential who sells what to whom, who buys what to whom, from whom. And it is therefore fair to say that the VPK, Vojenny Promyshlenny Complex, is more than just about the production of the industrial production of defense goods. It has a political dimension which we should not forget about. It is important that Ukraine not only have parliamentary credible control over the arms production, arms services and equipment production inside the country, under market, conditions, but also that there be a policy as to whom to sell what to. It's not only a question of the transfer of technology, say of cutting edge technology. It's a question of what community of values you want to belong to, whom you want to be your allies in future. As we all know, to sell a weapon system is slightly different from selling a sandwich. Sandwich is eaten and forgotten. Weapon system needs is a long-term engagement, and it's increasingly a long-term political engagement as well. So for us, it is very important to be part of this discussion, not only today, but of the process, the discourse process in future, and to make sure that all aspects, all essential aspects of the discourse be identified and addressed. So if we are called the Center for Democratic Control of Armed Forces, control for us does not just mean parliamentary control or executive control, a mix of executive and parliamentary control. It means guidance, the guidance that should come from the political authorities, amongst which is the parliament, means guidance. It also means transparent and accountable management. Transparent and accountable management under market conditions. And we need to look into what the best practices are in this field and what they imply, what their implications are for Ukraine. So this cannot all be addressed today, but we can set the stage today. We can address two important questions today, the question of legislation as it exists and as it may evolve, and the question of privatization. So we are looking forward from our side to the discussions today, and even more so to an ongoing process of discussion in future. So I wish us successful discussions today. There will be a conference report, which I'm sure will be the first in a series of similar reports, which will document progress in these fields. So thank you very much for finding time and interest to join the discussions today. I'm looking forward to
whatever we're going to discuss today.